5 березня 2022 року. Триває 10-й день війни в Україні. І сьогодні ми знаходимося на другій загальноконфесійній молитві за мир в нашій державі на центральній площі міста Кам'янського Дніпропетровської області. Біля 200 парафіян різних конфесій, біля 20 священників різних деномінацій зібралися тут, на площі Калнишевського, щоб підняти свої голоси за мир в нашій державі. І давайте сьогодні ми дізнаємося, що думають наші старійшини, наші священнослужителі з цього приводу. Сьогодні ми зібралися на другу загальноконфесійну молитву за мир в Україні. Як ви вважаєте, наскільки такі молитви зараз потрібні і важливі? І чому? Знаєте, ми зараз переживаємо дуже важкий час. Знаєте, коли питають, як настрій, то кажуть, як у всіх, тому що є війна. І християнам так потрібно, щоб об'єднуватися. Це дуже добре, що в нашому місті, знаєте, є таке натхнення, так що християни разом зібралися і моляться. Тому що крім цієї війни, можна сказати, виміру оцього на землі, де танки воюють, так, воїни, так, є духовна війна, так, у духовному світі. І найперше, ми там, як християни, маємо воювати. Так? Як каже апостол Павло, що наша боротьба не проти тіла і крові, але проти духів піднебесних просторах. Тобто, і тому, коли християни об'єднуються, так, це Господь радіє, бо той, хто роз'єднується, і сатана. І коли ми об'єднуємося і молимося, тоді відбувається перемога там. Буде перемога там, то буде перемога тут. Ну, я так думаю, что это очень важно сейчас в это время, потому что, собираясь вместе, мы можем ободрять друг друга, наставлять, назидать, поддерживать. И молитва, как правило, она объединяет людей, дает силу, дает надежду, дает уверенность, что за нами Господь, что Он все слышит, все знает, что мы в Его руках. Это величайшая сила, молитва. И Бог рядом, даже несмотря на то, что пришли не все и немногие люди, но Бог приходит ради одного. И Он не оставит и не покинет. Это величайшая сила, то, что мы здесь. Его любовь, она здесь, это слышно. Он объемлет каждого из нас, и чувствуется уверенность вот в невидимом, что вот Бог рядышком, своей великой силой, своей крепостью, своим крылом. Он держит, сохраняет и оберегает каждого из нас. И мы верим, что все будет хорошо. Просто вот все будет хорошо. Потому что мы здесь ради того, чтобы был мир на Украине. Боже, Украину збережи, Господи, помилуй нас. Господи, Ти ставиш остаточну крапку в цій війні. Ти поставиш цю крапку в цій війні. Бо Ти Господь, який перемагає. Ну, надважливі. Адже зараз дуже важкий час в Україні, йде війна, але війна йде не тільки в фізичному світі, а в першу чергу і в духовному. І тому дуже важливо, щоб сили світла, сили Божі перемагали сили темряви. Тож, коли ми разом, всі церкви, разом усі віруючі збираємось, молимося, то це дає можливість Богу діяти, це дає можливість ангелам діяти і це приходить благодать, приходить сила, приходить мудрість і президенту, і нашим захисникам, і воїнам, і всьому нашому народу. Так що ми бачимо зараз багато свідчень, як Господь допомагає людям. І ми будемо продовжувати це до тих пір, поки не побачимо, що прийшла повна перемога для всього нашого народу і прийшов мир. Нам нужно всем объединиться, всем украинцам и молиться за нашу Украину, за то, чтобы военные действия прекратились. Такие молитвы очень важны. Духовный мир, он реален. И благодаря молитве мы можем изменить ход действий, мы можем остановить военные действия, чтобы мир воцарился на нашей земле. Я призываю всех украинцев, все церкви, все те, кто могут сейчас это делать, всех молиться, чтобы закрутить
эти события в совершенно другом направлении. Через свого сына, всемогутний батько, нам даруй рідні вічного життя. Ісусу слава, лунає пісня над силами неба. Це єдиний спосіб на сьогоднішній день зупинити ворога, зупинити агресію, тому що Господь серце бачить, і Він бачить серце кожного, і наше, і ворогів. Тому по нашим молитвам Він може сокрушити гординю, произвол, беззаконня у ворожих серцях. Це потужна зброя духовна. Ми, як християни, як християнська спільнота, ми повинні бути разом, бо це була молитва Ісуса. Він молився до Бога, до Отця, щоб ми були в єдності. Тому що, коли є єдність у задумі, коли Він сказав, що двоє чи троє будуть молитися і отримати все, що завгодно. І ми віримо, що сьогодні наші голоси були піднесені до неба, і ми отримали вже в духовному світі те, що ми очікуємо – перемогу України. Кінець війни, відбудована Україна, нова Україна. Я в це вірю всім серцем. Я вірю, що коли ми, як віруючі люди, збираємося разом, ми відкриваємо свої серця один до одного і перед Богом. І в цей час звершаються дива. Ця земля так довго на цей день чекала, коли лине з неба теплий чистий дощ. Коли сонце правди порозгонить хмари, коли пісню щастя заспіває хтось, і цей день нарешті до нас увірвався, він приніс нам віру, світле майбуття, через свого сина, всемогутній батько. Нам дарує ріки вічного життя. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає.